Уроки нон-стоп. Педагоги Дніпра вчаться створювати якісні відеоуроки для своїх учнів, аби ті змогли продовжити навчання у разі вимкнення електрики. На сьогодні ази виробництва освітнього контенту опанували за 300 вчителів, а в кожній школі Дніпра вже йде запис авторських уроків. Більше про унікальний проєкт у нашому сюжеті. Навчаються, аби навчати інших. Дніпровські вчителі приєдналися до унікального проєкту, аби забезпечити своїх учнів якісною освітою у будь-який час. Створюють цікаві відеоуроки, які діти зможуть переглянути навіть під час відключення світла. Знаєте, для дітей такі навчальні відеоролики будуть дуже зручними, оскільки дійсно зараз не всі діти можуть бути присутніми на таких синхронних заняттях, тому дитина, коли буде переглядати такі відеоролики, вона зможе зупинитися в будь-яку секунду на певному фрагменті даного відео, повернутися назад, переглянути ще раз. Аби освітній процес був гнучким та якісним, відеоуроки будуть доступні завжди. До того ж, записуватимуться особисто вчителями для своїх учнів. Кожна дитинка, вона звикає до свого вчителя, до його стилю викладання, до його голосу, до його темпу викладання. А кожен вчитель, він знає, що потрібно його класу, кожній окремій дитині. Так, щоб побудувати от окрему індивідуальну освітню траєкторію кожної дитини, вчитель знає підхід до кожної дитини. Тому ми запропонували всім вчителям нашого міста пройти таке навчання. До пошуку програм запису та редагування долучилися найкращі вчителі інформатики міста, аби допомогти своїм колегам знайти зручні та нескладні додатки для створення якісного контенту. Це такі курси, які вдосконалюють не тільки вчителів, а й нас, бо ми кожного разу, пристосовуючись до нових реалій, шукаємо нові і нові програми, які саме доступні вчителю. Після того, як вчитель записав, звичайно, цей відеоурок треба відредагувати. Редагуємо, ми знайшли таку програму, як ClipChamp. Ця програма є онлайн, вона україномовна і дуже легка в користуванні, тому вчителі дуже швидко її опановують. Навчання вчителів триває вже 3 місяці. За цей час секрети створення освітнього контенту освоїли майже 400 педагогів. Тому нон-стоп освіті бути. Ольга Величко, Дар'я Пшенична та Олексій Кікоть. Open News, телеканал «Відкритий».